Що тобі не мило, другові не зич. Друга шукай, а знайдеш тримай. З добрим дружись, а лихого стережись. Нових друзів май, а старих не забувай. Щоб рибу їсти, треба у воду лізти. Хто хоче багато мати, тому треба мало спати. Треба нахилитися, щоб із криниці води напитися. Любиш кататися, люби на гору підійматися. Хочеш бути здоровим, будь розсудливим. Бережи одяг, доки новий, а здоров'я, доки молодий. Як хочеш здоров'я мати, то мусиш рано вставати, а з вечора рано лягати.